Дмитро Лубінець з нами на зв'язку, уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Вітання вам. Доброго дня, пане Дмитре. Вітаю, Україна, вітаю, студія. Отже, ну давайте про українських полонених в Угорщині. Насправді, що може зробити ще зараз і що робить наша держава для того, аби наші військові повернулися якомога швидше додому? Ну, перш за все, працюють наші дипломати. Ми дійсно намагаємось встановити контакт з 8 колишніми військовополоненими громадянами України. Ми знаємо, де вони знаходяться. Ми не розуміємо позицію Угорщини, чому до сих пір наших дипломатів до них не допустили. Фактично, вони знаходяться в ізоляції, у них обмежене коло спілкування, у них забрали там мобільні телефони, які їм дали, щоб вони там поспілкувалися з родичами. Ми знаємо, що до деяких приїхали родичі. Знову ж таки, як відбувалося спілкування, скільки воно тривало, деталі нам невідомо. І знову ж таки, нам невідомо, чому ці громадяни України, знаходячись на території Угорщини, фактично перебувають в такому ж становищі, як і військовополонені. З приводу гуманітарного права, я трактую, що Угорщина його порушила. Тому що не можна просто взяти з території РФ і забрати військовополонених. Навіть якщо у вас були гуманітарні якісь там підстави, то в першу чергу ви повинні були проінформувати Україну. Друге, ви повинні були проінформувати Міжнародний комітет Червоного Хреста. У мене сьогодні зранку була окрема зустріч з керівником місії МКЧХ в Україні, паном Йорком, де я окремо задав запитання, чи надходила інформація зі сторони Угорщини або зі сторони Російської Федерації щодо передачі 11 військовополонених Збройних сил України з території РФ до території Угорщини. Відповідь була, що ми про це дізнались тільки з публічних каналів, коли ця інформація з'явилась в мас-медіа. Тому, на мій погляд, це таке, знаєте, підігравання Угорщиною російській пропаганді. Зараз вони, за моїми даними, планують запустити таку так названу ІПСО, інформаційно-психологічну спеціальну операцію, з дискредитації влади України, координаційного штабу з питань поводження військовополонених, що нібито Російська Федерація готова віддавати українських військовополонених, проблема в Україні, що нібито немає ініціативи. Як людина, яка безпосередньо приймає участь в діяльності КШ, я можу підтвердити, що зі сторони України постійно відбуваються нові ініціативи, відбувається передача списків, і ми постійно наголошуємо на тому, що ми хочемо провести великі обміни всіх на всіх, таким чином повернути всіх наших військовополонених, які перебувають на території Російської Федерації або на тимчасово окупованій території України. Пане Дмитре, ви зауважили, що громадяни України, які зараз перебувають на території Угорщини, вони колишні військовополонені. А потім ви також зазначили, що вони фактично в умовах полону там і продовжують перебувати. Тут не зрозумілий статус цих людей сьогодні який? Вони зараз, ну от хто вони зараз для Угорщини, скажімо так? Я сказав абсолютно правильно, тому що військовополонені, вони юридично вважаються на території, яку контролює одна з сторін міжнародного воєнного конфлікту. Отже, це Російська Федерація. Як тільки Російська Федерація передала навіть в порушення міжнародного гуманітарного права їх на територію Угорщини, автоматично вони юридично вже не вважаються військовополоненими. І чому у мене виникає таке питання, що з юридичного статусу у них такого вже немає, але по факту Угорщина до них відноситься як до військовополонених. Бо тоді я не розумію, на яких підставах їх обмежують. Це вільні громадяни, вони не скоїли жодних там кримінальних злочинів. Чому Угорщина не допускає до них українських дипломатів, це так само нам невідомо. Я завжди проводжу паралелі з Туреччиною. Да? Туреччина вийшла ініціатором повернення наших військовополонених. Що зразу вони зробили? Вони проінформували Україну. Україна була долучена до перемовин. І вся передача українських
військовослужбовців з території РФ до території Туреччини супроводжувалася українською стороною. Там на території Туреччини зразу надали доступ дипломатам, дали можливість зустрітись владі України. Тобто показали, що дійсно держава хвилюється за права колишніх військовополонених. Угорщина натомість продовжує вести себе як такий підрозділ Російської Федерації, де так само тримає фактично в полоні, в обмеженому стані, в закритому стані наших військовополонених. Без жодних пояснень. І ще одна... Ще одна загадка, щоб по ця тема, просто мусимо йти на іншу вже тему. Яким чином, чи відомо вже вам, яким чином потрапили на територію Угорщини громадяни України, полонені з території окупованої, наприклад? Спільного ж кордону немає. Так і є. Нам на даний час мені особисто невідомо. Я по цьому факту, от що я зразу зробив. Я написав лист окремо до омбудсмана Угорщини, і окремо до омбудсманки Російської Федерації. З тим, щоб мене проінформували, яким чином військовополонені Збройних сил України дивним чином якимось, по повітрю, чи хто їх передавав, з території РФ опинились на території Угорщини. У Москальковій є мандат перевіряти і захищати права в тому числі військовополонених. І вона це робить. У омбудсмана Угорщини є такий же самий мандат. Тому я звернувся і до одних, і до інших, і чекаю на відповідь. Тоді чекатимемо відповіді. Власне, можливо, можете сказати щось по наступному питанню стосовно повернення викрадених Росією дітей. Тому що ці цифри постійно змінюються. Є діти, які викрадені з дитячих будинків на території України. Є діти, яких просто забрали у батьків, яких вивезли разом з батьками. Яка цифра станом на зараз? І знову ж таки, які перепони зараз маємо в роботі тут повернення дітей назад додому? Дякую. Якщо дозволите, я буквально одну ремарку по військовополоненим. Я хотів публічно це сказати, що останнім часом ми фіксуємо збільшення незрозумілих дзвінків до родичів військовополонених в Україні з тим, щоб за фінансову винагороду включити в обмінний список їхніх родичів. Я хочу до всіх звернутися і сказати, що це діють шахраї. Єдиний орган, який займається поверненням військовополонених, це координаційний штаб з питань поводження військовополоненими. Ніхто ніколи не вимагав і не буде вимагати жодної фінансової винагороди з родичів. Ми робимо це як держава. Це наше зобов'язання всіх повернути. Тому, будь ласка, не ведіться на такі розмови, не давайте нікому жодних коштів. Це, на жаль, шахраї просто наживаються на людському горі. Дякую. З приводу дітей. Дякую за запитання. У нас продовжується примусова депортація українських дітей. Ми фактично кожного дня зараз фіксуємо переміщення, примусове переміщення українських дітей з тимчасово окупованої території України до території Російської Федерації. Це із Криму вивозять, Запоріжжя, з Луганська, з Донецької області. Станом на сьогодні ми кажемо про верифікованих дітей приблизна кількість 19,5 тисяч. Це означає, що ми більш-менш верифікували, знаємо, звідки це наші дітки і де приблизно зараз вони можуть перебувати. Перебувати як на тимчасово окупованій території України, так і на території Російської Федерації. Повернути нам вдалося 373 дитини. Це не дуже велика кількість. Визнаю, повірте, повернення кожної дитини – це така непроста справа. Тим більше, що Російська Федерація робить все, щоб заблокувати процес повернення. Пане...
Пане Дмитре, ще одне дуже болісне для всіх українців питання – це питання насильства, саме сексуального насильства російськими окупантами над нашими українцями. Ви в коментарях, в інтерв'ю в одному з останніх повідомляли про те, що ви знаєте факти, що це все фіксується і це все буде потім і в міжнародних судах також розглядатися для пошуку винних. Скажіть, будь ласка, про які саме справи йде мова, про який вік цих жертв насильства йде мова? Про що можете повідомити зараз? Які історії? Станом на сьогодні Офісом Генерального прокурора розслідується 205 кримінальних справ, пов'язаних з сексуальним насильством, пов'язаним з конфліктом. Це офіційна дефініція згідно міжнародного гуманітарного права. Найменший вік жертви сексуального насильства – 4 рочки. Це діти. Якщо чесно, я взагалі не розумів, що повинно бути там в голові, в душі у російського військовослужбовця, який гвалтує дітей. Росіяни гвалтують дітей, жінок і чоловіків. Вік літньої жертви – 82 роки. Але повірте, коли ми кажемо про 205 злочинів, то це не показує всієї системної картинки, що відбувається на тимчасово окупованій території України. Ми коли приїжджаємо на звільнені території, наприклад, коли наші Збройні Сили звільнили Харківську область, я через 2 дні там був, в кожному населеному пункті до нас підходили місцеві мешканці і повідомляли про сексуальні злочини. В кожному. Причому, за моїми даними, це така система. Система додаткового тиску, залякування цивільного населення, яке проживає на тимчасово окупованій території України. Російські військові це роблять свідомо, масово. І, на жаль, це продовжується і зараз. І ми це фіксуємо. Я не скажу, що робимо ми це щодня. Але кожного тижня до нас надходить інформація з окупованої території України, що там це відбувається. Щодо відповідальності. Так, це питання надскладне. І наша задача, щоб кожен злочинець поніс покарання. Терміну давності за такі злочини не існує. І як би там вони не хорохорились, ці росіяни, то ми робимо все, щоб встановити кожного, хто це зробив, а також кожного керівника військового угрупування, хто давав на це наказ. Станом на сьогодні у нас є вирок щодо одного російського військовослужбовця, який за це вже засуджений. Але повірте, ми продовжуємо цю роботу і колись точно буде створений окремий трибунал по засудженню дій росіян, де окремо буде, на мій погляд, повинно розглядатись питання сексуального насильства. Спасибі. Пане Дмитре, дякуємо, що доєдналися. Дмитро Лубінець був з нами на зв'язку, повноважений Верховної Ради України з прав людини.